Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо, дорогі брати і сестри. Знову із вами програма «Духовне джерело», яка підготовлена для вас священнослужителями Мукачево-Ужгородської православної єпархії. Сьогоднішній випуск проведу для вас я, протоієрей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря, отець архімандрит Тихон Лютянський. Вітаємо вас, отче Тихон. Доброго вечора. Так. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами продовжимо тему, яку вже в одній із своїх телепрограм ми говорили про неї. Це крилаті вислови, які ми знаходимо у Святій Книзі Біблія. Наша українська мова дуже багата різними прислів'ями, приказками, саме крилатими висловами, які складають фразеологізми нашої цієї мови Богом даної. Дійсно, вона є дуже співучою, вона є дуже обширною, і користуючися цим Божим даром, даром мови, ми із вами не лише спілкуємося один із одним, ми іще і прославляємо свого Творця, який і дав нам цей великий дар. Отже, говорячи про крилаті вислови із Біблії, ми із вами переносимося у ті далекі часи, коли саме були сказані ці слова, чи старозавітні, чи новозавітні. І крилаті вислови, вони допомагають людині більш лаконічно виразити якусь велику подію, якогось великого значення. Ці слова надають нашому із вами спілкуванню. Але дуже часто, на жаль, ми із вами вимовляємо ці слова, не задумуючися, звідки вони взяті і який духовний зміст вони заключають у собі. Отже, головною метою нашої телепрограми є не просто пояснити вам лексичне значення того чи іншого вислова, а саме пояснити його духовне значення для нашого із вами спасіння. Гортаючи сторінки Святого Євангелія у Євангеліста Матфея у 25 главі, ми знаходимо такий вислів, який звучить «закопати талант у землю». Щоб трошки більше зрозуміти його, нам, напевно, треба згадати ту євангельську притчу, яку Господь сказав до своїх учнів і до других людей, які його слухали, про те, як були наділено людям таланти. Талант – ну це срібна єврейська монета, але в даному випадку в цій притчі під талантами розуміються всі ті якості розумові, фізичні і інші, які Господь дає людині. І ми знаємо, як говориться в цій притчі, одній людині було дано 2 таланта, а інший 5, інший 10. І ось коли Господь потребував від людини відчитатися за те, як використані ці таланти, то один сказав, я приумножив твій талант, а була така людина, яка сказала, я не використала його, я тобі його просто повертаю. І отже, в наказання такій людині було сказано, що від неї забереться і те, що Господь їй вдав. Отже, закопати талант у землю – це не використати всіх своїх можливостей, здібностей, які нам дав Бог. Тобто це означає не догодити Богові. У нашому із вами земному житті дуже часто ми проявляємо лінність. Ми не виконуємо ту чи певну чи іншу роботу і буває, що недоотримуємо те, чого би хотіли. Але людина живе не лише життям тілесним, вона живе і життям духовним. І дуже часто лінь також проявляється у нашому духовному житті. Отець Тихон, що це таке? Лінь у житті духовному, які її прояви, які її шкідливість? Лінь, вона насправді дуже пов'язана. Навіть така побутова лінь, коли людина не хоче нічого робити, це такий яскравий прояв нашого духовного стану. В церкві він іменується унинієм. Це така совокупність всіх наших ліностей, їх можна назвати унинієм. Коли людина униває, це не просто вона відчуває якусь душевну тяжесть, а вона нічого не хоче робити. Вона хоче розважатися, відпочивати і проводити весь свій час в праздності і нічого доброго не робити. А саме цей стан такого тунеядства і небажання принести якусь користь – це і є состояння униння душевного. І воно проявляється і в нашому такому буденному житті, і, звичайно, в житті духовному. Коли нам не хочеться ставати на молитву, нам не хочеться йти до церкви, нам не хочеться робити всіх своїх християнських обов'язків, які на нас покладені в момент нашого хрещення, коли ми вступили в це церковне зібрання. І тому оцей стан униння, його обов'язково треба постаратися в собі якось переломити. Саме він
обезоружує людину, саме він забирає від нас те, до чого призваний кожен християнин. Християнин в своєму житті має знайти Бога. Ми маємо Бога відчути, навчитися з ним спілкуватися через молитву, навчитися чути, що Бог каже нам через священне писання, тобто через євангельське чтення. І нам обов'язково треба виправити всі свої гріховні звички. Саме для цього людина живе на землі. Для того, щоб змінити себе і підготовити до вічного життя. І коли ми починаємо пренебрегати цими важливими моментами, тоді приходить їм на заміну ця наша лінність. Нам не хочеться нічого робити. І навіть в наших буденних ділах, які ми робимо, коли проявляється лінь, це вже є така безвідповідальність, це небажання людини понудити себе на щось добре. Тому що навіть через якісь звичайні діла людина, коли робить щось відповідально, коли вона до чогось стремиться, коли вона намагається ту навіть саму просту роботу, яку вона робить, робити якісніше, знаходити якісь нові способи, щоб добитися кращого результату, коли вона, так назвемо, розвивається в своєму ділі, тоді людина бачить, як Господь допомагає їй знаходити ті чи інші моменти такого професіонального становлення. Ні один із справжніх професіоналів не може сказати, що він сам все досяг, він десь зробив це завдяки якимось особистим зусиллям. Це просто така може бути сліпота. А насправді, коли людина дуже відповідальна і робить над собою, якось себе намагається удосконалити, тоді вона бачить цю божественну допомогу. І точно так же буває і в нашому церковному житті. Тому що паралельно з буденним життям ті ж самі проблеми виникають і на поприщі нашого такого християнського шествія до Бога. Коли нам надоїдає і ходити в церкву, і просто читати молитвенне правило, люди не хочуть, як правило, причащатися і сповідатися, хоча б раз на місяць, про що дуже часто ми нагадуємо. Людина вибирає якісь свої оправдательні моменти, і ось ця така паутина того унилого состояння, то є дуже страшний душевний стан, від якого обов'язково, з якого треба вириватися із цих сітей унині, тому що воно ніколи саме по собі не проходить. Не буває так, що людина впала в таке розслаблення, в таку лінність, і потім на неї прийде якесь натхнення, і весь цей стан небажання трудитися або кудись рухатися вперед, він пройде сам по собі. Такого ніколи не буває. І чим довше людина перебуває в такій лінності, тим більше угасає цей огоньок стремління до чогось доброго. А разом з цим і угасає наша переміна, і ми нічого не можемо зробити. Ми пов'язані по рукам і ногам. Тому цього гріха, цієї паутини, цієї сітки, треба дуже боятися, щоб не попасти, бо виплутатися буває дуже важко. Саме понуждення самого себе, коли людина навчиться заставити себе робити, навіть коли не хочеться, навіть коли нам здається, що немає сил, коли, особливо тоді, коли нам не дуже цікаво, і це визиває якісь такі тяжкі душевні состояння, важливо навчитися заставити самого себе. Як у простому буденному житті, так і обов'язково в житті духовному. Без цього понуждення до доброго діла ми ніколи не зможемо преодоліти оцю страсть унині і розірвати оці тяжкі сіті, які нас дуже часто опутують. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що наша програма має зворотній зв'язок. Ви можете надсилати своє смс-повідомлення за номером, який ви будете бачити періодично на своїх екранах, на наш планшет, і пізніше буде зроблено окрему передачу, в якій і будуть відповіді на ваші запитання. Також є електронна скринька «Духовне джерело», через яку ви також можете спілкуватися із нами. Продовжуючи нинішню програму, говорячи про крилаті вислови із Біблії, ми з вами переходимо трошки до Старого Заповіту, до книги «Вихід», до 16 глави, де говориться «За манну небесну».
є такий вислів. Ми говорили ось за лінь, тільки що отець Тихон нам дуже докладно пояснив, чим вона шкідлива для духовного життя людини. І нам би дуже всім хотілося поменше трудитися, а мати якомога більше. Отже, манна небесна – це несподівано легке благо. Саме так перекладається воно на нашу сьогочасну зрозумілу мову. Хоча ми знаємо, що манна небесна – це дійсно реально була манна, яка падала із неба для євреїв. Згадаємо ті події, які були пов'язані безпосередньо із манною небесною. Це коли єврейський народ після довгого полону у єгипетському землі вийшов із цього полону, пройшовши чудесно через Чорне море, як по суху, і потім він подорожував по пустині на протязі 40 років за своє маловір'я, за своє невір'я. Євреї вимушені були скитатися по цій безводній, безжиттєвій пустині, і Господь, щоб народ не помер із голоду, не спосилав їм саме цю небесну манну, яка кожного ранку падала на землю, люди збирали її і харчувалися цією манною на протязі дня. Причому був один обов'язковий таке правило, що манни не можна було зібрати наперед на 2 чи на 3 дні, тому що вона ставала непридатною до вживання. І кожного дня вранці Господь не спосилав людям цю манну небесну, і лише перед Днем Покоя, який для євреїв був субота, манна не спосилалася безпосередньо на 2 дні. Ось таке історичне підґрунтя цього крилатого вислова «манна небесна». Дуже часто людина ось так задається таким запитанням цікавим, навіть я сам декілька разів собі запитував, чи є зараз щось подібне до цієї манни небесної, чи дає зараз людям щось Бог ось так безкоштовно, без будь-якого труда, без затрат фізичних, без затрат духовних. Дорогі браті і сестри, зараз також у нас є з вами манна небесна. Це є благодать Святого Духа, яку ми отримуємо безкоштовно, яку ми отримуємо, навіть не приклавши ніякого зусилля, вперше через таїнство святого хрещення младенцем, людина вже отримує Божу благодать. Але, щоб краще урозуміти, що це таке, напевно, запитаємо отця Тихона, що таке благодать Святого Духа, як її відчути, як вона діє, де вона діє, коли вона діє. Бачите, я вам здав надзвичайно багато питань, але, напевно, ви справитеся з ними, так? От благодать Святого Духа. Знаєте, насправді це, якщо сказати чесно, неописуєма річ, тому що немає таких слів, які би могли повноцінно виразити те, що називається благодаттю Святого Духа. Благодать Святого Духа, вона наповнює життя. Вона животворить все, що нас оточує. То, що дують вітри, то, що ростуть рослини, то, що все вокруг нас якось живе, движеться і существує, це все животворить благодать Святого Духа. Але то, що ми в своєму житті конкретно, індивідуально, або в житті святих людей, які ми читаємо в їх жизнеописаннях, також ми називаємо благодаттю Святого Духа, хоча термін один і той же, але кожна людина може відчути якусь таку особливу участь в своєму житті Бога. Це замітно тоді, коли людина починає живо з Богом спілкуватися. Дуже важко побачити, відчути більше. Побачити її тяжко, а от відчути посіщення Бога мене конкретно в якомусь моєму життєвому випадку можна тільки тоді, коли я відкриваю своє серце. Зачастую такий досвід буває у людей в житті, коли вони вже в дорослому віці починають активно воцерковлятися. Так буває, особливо ті, хто з нас родилися ще в Радянському Союзі і потім починали ходити до церкви. І вони якось особливо відчували оцей зв'язок з Богом. Вони переживали якийсь певний стан тої призиваючої благодаті, які її називаємо ми в церкві. Все було легко, хотілося молитися, хотілося приходити в храм, хотілося поститися, читати якісь книги. І саме оце таке одухотворення людини, яка починає йти до Бога, яка повертається лицем до Бога, це і є такий перший досвід переживання благодаті Святого Духа. Але та призиваюча благодать, вона обов'язково від людини віднімається для того, щоб кожен із нас зміг зробити свої кроки. Так як маленька дитина, яку спочатку підтримують, а потім вона вже має сама робити свої перші кроки і навчитися ходити. Так само і Господь.
отою призиваючою благодаттю, він нас якось до себе призиває, а далі ми вже маємо вчитися ходити самі. І це один із найяскравіших моментів, коли людина переживає таке живе участі Бога в своєму житті. Насправді, благодать, вона нас посіщає і в послідуючі наші роки нашого життя, не тільки тоді, коли Господь людину призиває до церкви, але, як правило, в силу нашої гріховності ми не здатні відчувати повноту того божественного участя в нашому житті. Отой гріх, оті душевні рани, які ми собі наносимо, вони заглушують той голос Божий, який постійно звучить кожен день. Господь якось намагається кожного із нас призвати до себе. До нас приходять правильні думки, може, коли ми молимось, хтось щось нам може підсказати, може, якісь події трагічні або хороші наштовхнуть нас на те, що ми маємо поблагодарити Бога, звернутися до Нього. Кожен момент, який підштовхує нас до Богообщення, це є дійство благодаті Святого Духа. Може, воно не таке яскраве, воно не так переживається, як призиваюча благодать, але ця благодать, вона діє кожен день в кожному із нас. Ми люди гріховні, і, як кажуть святі отці, не може із одного джерела текти і солодка вода, і гірка. Тому наше гріховне єство, воно, як правило, народжує в основному гріх. Може, є якісь добрі наміри, але вони завжди змішані з тщеславієм, з таким бажанням показати себе з кращої сторони, вони не є повноцінно добродетельними. Тому справжнє добро, от бажання звернутися до Бога, коли з'являється у нас в душі, треба розуміти, що через ангела-хоронителя Господь призиває кожного з нас. І ця благодать Святого Духа, вона діє кожен день і кожен раз, коли в людини з'являється бажання звернутися до Бога, молитві, книжку почитати, або ще якось прийти до цього Богообщення. Тобто, ну, підводячи підсумки, можна сказати, що це є Божа сила, так? Невидима Божа сила, яка, як, знаєте, коли висвячується у священики чи в діакони, архієрей читає над цією людиною молитву на призивання Святого Духа, і там сказано, що божественна благодать немощная врачующая і оскудівающая восполняющая. Тобто ця божественна сила додає людині те, чого їй не вистачає для спасіння. До речі, у житті церковному, богослужбовому нашої з вами церкви є таке свято, як День Святої П'ятидесятниці, який відмічається на 50-й день після Воскресіння Христового, після Пасхи. І ось тоді згадується церквою молитвенно неспосилання Святого Духа на апостолів після його вознесіння на небо. Ми, як знаємо, в цьому святі читаються спеціальні колінопреклонні молитви в невеликій вечірні, в перший день свята. І через ці колінопреклонні молитви ми випрошуємо у Бога знову поновлення тією Божою благодаті, яку втрачаємо через свої гріхи. У Євангеліста Матфея, дорогі брати і сестри, у 27 главі ми знаходимо ще один вислів, який став крилатим. І цей вислів звучить «умити руки». Напевно, ви знаєте, що був він сказаний правителем Понтієм Пілатом, коли він, не бажаючи смерті Ісуса Христа, він старався, ну, можна так сказати, визволити Ісуса Христа від цієї ганебної смерті, але коли йому указали на те, що ти будеш ворогом кесаря і можеш сам постраждати, якщо не даш розіп'яти цього чоловіка, він, щоб хоч якось себе оправдати, зробив такий обряд, який називався «умити руки». Йому принесли воду і перед лицем всього народу, Синедріона і других людей, які стояли і чекали приговора для Ісуса, він умив свої руки, сказавши, що я не винуватий у смерті цього чоловіка. І, як ми знаємо, людей кричали, що кров його буде на нас і на наших дітях. Пізніше, ми знаємо, це і сповнилося дійсно, Єрусалим був зруйнований. І ось це самооправдання, воно і виражає саме вислів «умити руки».
ми із вами, хто живе регулярно духовним життям, часто приходить на сповідь. На сповіді, де відкриває перед священнослужителем свої провини. Але, на жаль, дуже часто буває так, що ми на сповіді починаємо оправдувати себе. Здавалося б, ми і назвали гріх, і признали себе винуватими в цьому гріхі. Але в той же час знаходимо оправдання, що я би, може, і не зробив той гріх, якби не склалися так обставини, якби не трапилося мені зустріч з тією людиною. Отже, людина часто себе оправдує. Отець Тихон, в чому гріховність ось такого самооправдання людського? Ну, перша проблема в тому, що ніякої пользи для душі, оте лікарство, яке ми прийшли отримати для того, щоб зцілити свою гріхом вражену душу, ми його не отримуємо. Тому що самооправдання – це той гріх, який повністю розбиває наше покаяння. І коли людина це робить, а робимо ми це з маленьких років, навіть коли діти між собою посваряться, кожен показує один на одного. І ця така з дитинства вихована звичка, вона супроводжується нас на протязі всього життя. Народжується із того, що ми боїмося виглядіти погано в очах других людей. Це наше тщеславіє і самолюбіє. Воно нас постійно заставляє якось пояснити, а чому я так зробив. І що відноситься до ісповіді, це головна проблема. Адже священнику не важливо, чому ми так зробили. Тому що він свідок того, що людина просить у Бога прощення за те, що вона скоїла той чи інший гріх. І священник свідчить, що ось людина прийшла, сказала: «Боже, ти мене прости, я цим согрішив». А в результаті виходить те, що людина, яка приходить казати Богові «Прости мене, Боже», починає оправдуватися перед священником, чому вона так вчинила. І саме ці розповіді, історії, як мене довели, як мене до цього підштовхнули, які тяжкі обставини мене заставили, це і є та дурна звичка, яка просто обезцінює самий процес ісповіді і покаяння. Тому дуже важливо це в своєму житті виправити. Насправді зробити це не важко, тому що це звичайна дитяча звичка, відповідальність перекладувати на інших людей. І коли ми навчимося бути трошки дорослішими, тоді і ісповідь у нас буде більш такою живою і плодотворною. І багато чого в своєму житті ми зможемо виправити. Тому треба навчитися брати відповідальність на себе, а не умивати руки. Да, дійсно так. Якщо людина бажає спасіння для себе, вона повинна не оправдувати, а навпаки звинувачувати себе. Напевно, краще більше звинуватити себе, ніж трошки оправдати себе. Нагадую вам, дорогі брати і сестри, що темою сьогоднішньої нашої нинішньої розмови у програмі «Духовне джерело» є крилаті вислови із Біблії. Подорожуючи сторінками Святого Євангелія, ми знаходимо іще один вислів, який у народі також став крилатим. Про нього говорять три євангелісти – Матфей, Марко та Лука. І цей вислів пов'язаний із апостолом Іудою, який був учнем Ісуса Христа, але який, на жаль, став символом зрадництва. І ось ми зустрічаємо в євангелістів такий вислів, як «Іудин поцілунок». Для нас добре відомо, що коли Іуда вирішив предати свого вчителя, то він сказав, що він знайде підходящий момент, коли можна би це було зробити. Тобто, щоб не було багато народу, щоб не було якоїсь возмущення народного. І він дав знак, що до кого я підійду, кого я поцілую, того і ви повинні будете взяти під варту, і тому що це є саме той чоловік, якого ви шукаєте. І ось коли після молитви в Гефсиманському саду Господь разом зі своїми учнями там був присутній, підходить апостол Іуда і цілує Ісуса Христа. Символ зради, символ лицемірства. Якби цей вчинок не зробив Іуда, його повинен був би зробити, напевно, хтось другий. У чому провина, отець Тихон, апостола Іуди? Чи не було це його долею, як кажуть, це в нього було на роду написано? Ну, звичайно, такого поняття, як так, судьбоносність чи доля, у нас немає в церковному вченні, тому що є свобода вибору людини. Це було навіть у наших прабатьків Адама і Єви, тому що вони вибирали
або слухатися Бога, або слухатися того, що їм сказав Змій, і жити по своїй волі. Тому людина завжди здатна вибирати. Це не означає, що якби, наприклад, наші прабатьки не согрішили і не послухали Змія, то мусив би хтось в роді людському зробити. Це ні. У Бога завжди є варіанти для розвитку. Тобто промисел Божий, він дає людині можливість вибирати, але Господь знає, так скажемо, всі сценарії, чим вони закінчаться. Якби не согрішили прабатьки, то в ту степінь Богообщення, в яку ми приходимо тепер через Христа Спасителя, ми б прийшли не через ті терні і волчці, через які ми маємо проходити, а просто з благодарності Богу, який Він дарував нашим прабатькам і, звичайно, всьому людству, яке мало з них прийти. І через цю велику любов ми б прийшли в Богообщення. Ну, вибрали люди інакший шлях, тому тепер ми йдемо цією дорогою. Так само було з Іудою. Звичайно, був би хтось другий. Якщо не Іуда, то це би зробив хтось із других з апостолів. Чому? Тому що тоді, коли возливали на Спасителя масло, ця жінка дороге, роптав не тільки один Іуда, роптали багато учеників. І плоди цього ропота настигли тільки одного із апостолів, тобто Іуду. Він вибрав сам, що йому треба зробити цей крок. Взяти і Христа Спасителя віддати в руки фарисеїв, які його накажуть. Ну, проще кажучи, навчати його уму розуму, щоб він не був такий заносчивий. Це був дійсно намір Іуди. І таке бажання могло возникнути в будь-кого з апостолів. Може, воно і возникало, ми про це не знаємо. Але тільки він один рішився зробити цей вчинок. І саме так предсказувалося в пророчествах, тому що хтось мав його предати. Не конкретно Іуда, Іскаріот, там таких якихось конкретизацій не було. Але хтось із його ближайших людей. Так це і сталося. Тому Іуда, піддавшися такому соблазну осудити свого вчителя, пішов далі, зробив слідуючий крок. Дуже важливо зуміти установитися, принести покаяння, так як це зробив Петро, і не йти на поводу своїх гріховних страстей. Тому нема ніякої судьбоносності, є власний вибір на кожному етапі. Іуда його зробив, це його власний вибір. Говорячи про криваті вислови із Біблії, ми, дорогі браті і сестри, і взагалі, от говорячи зараз про зраду апостола Іуди, повинні пам'ятати, що будь-який вислів євангельський чи старозавітній, біблійний, він в першу чергу має визивати у нас не умствування. Людина має не докопуватися до того всіх тих істин. Це є слова, які не можуть бути лживими. Тобто ми маємо приймати ці слова і вірити у них. І як говорить нам преподобний Амвросій Оптинський, що Євангеліє потребує від людини не умствування, а потребує від людини покаяння. І він говорить, що гріх дійсно Іуди був, він був серебролюбивий. Але сама велика його провина не в тому, а в тому, що він не покаявся. Ось якби Іуда, як казав отець Тихон, подобно апостолу Петру, приніс покаяння, Господь би прийняв його покаяння і була прощена ця зрада. Зараз ми з вами трошки поринемо у більш глибокі віки, повернемося до Старого Заповіта, до книги Левіт, до 16 глави, де знаходимо ще один дуже цікавий і часто вживаний криватий вислів, який звучить так – «Козел відпущення». Що це таке? Якщо брати історію старозавітню, то ми знаємо, єврейський народ приносив Богові жертви за свої провини. Але це були жертви віщественні. Тобто були тварини, яких потрібно було заколоти, спалити їхнє тіло на вогні, принести у жертву життя цієї тварини. І таким чином омивалися гріхи народу. Там було визначено, за які провину, яких тварин потрібно було приносити в жертву, скільки цих тварин повинно було бути. Ми знаємо, що зараз це все замінено у нас із вами, тому що жертву єдину приніс за нас із вами Спаситель, безкровну жертву. І тому у нас зараз немає потреби у всіх цих старозавітніх жертвоприношеннях. Але був тоді дійсно такий обряд, коли согрішивши народ, приводив двох козлів, одного із них заколали –
і приносили в жертву, а і на іншого козла люди клали свої, на його голову клали свої руки, говорили той гріх, яким вони согрішили перед Богом, і потім цю тварину відпускали у пустелю. І ось ця тварина називалася козлом відпущення. І цей вислів означає, що людина, на яку звалили усю провину. От у сучасному толкуванні це є дійсно людина, на яку поклали провину за який-небудь гріх там, чи недобре зроблену справу. Отець Тихон, якщо тебе зробили козлом відпущення, як має поступити християнин, щоб не згрішити? Ну, він, звичайно, має потерпіти до кінця. Тому що, як зазвичай, якщо це або в колективі, або навіть в цілій країні, як то буває, когось в чомусь звинувачують, немає ніякого сенсу виправдовуватися, доказувати свою правду. Як колись Спаситель також мовчав, коли його звинуватили в тому, за що його розп'яли на хресті. Це дуже яскравий приклад. Часто мученики наші перших віків християнських, яких звинувачували в усіх бідах, в тому, що згорів Рим, в тому, що вони робили страшні беззаконня, там їли дітей. І різні такі страшні речі. Часто звинувачували людей, і вони просто мовчали і йшли на ті страждання, які уготовувало їм суспільство, котре робило з них таких саме жертовних істот. Тому християнин, він має навчитися смиренно це прийняти. Нам здається, що неможливо так жити, тому що нас просто викинуть із суспільства, ми не зможемо ніяк себе реалізувати, ми будемо ізгоями в обществі, ми станемо незрозуміло ким. Велика проблема в тому, що ніхто не пробував. Якби хтось із нас до кінця попробував дожити, а не піддаватися таким своїм страхам, малодушію чи ще якимось таким розсужденням, а попробувати дотерпіти до кінця, ми би побачили, який би був результат. Тому що дуже часто, коли на когось, як в нас кажуть, вішають всіх собак, ця процедура всіх утомляє. І люди когось обвинувачують, потім їм просто надоїдає. Потім їм стає соромно за те, що вони робили, тому що всі приходять рано чи пізно до здорового глузду і розуміють, що так не буває, що одна людина взяла і наробила стільки бід. І той, хто дотерпить до кінця, він покаже дуже великий приклад благородства, настоящого християнського смирення. Він покаже приклад мужества. І він стане дійсно із такого відвергнутого суспільством, він стане тим, кого будуть насправді поважати. Ну, люди розумні, люди розсудливі. Тому той, хто вміє дотерпіти до кінця, він завжди в кінці, навіть в нашому простому житті, він обов'язково буде переможцем всієї ситуації. А хто піддається страху, чи там починає підстраюватися під якісь запроси суспільні, той завжди буває переможеним. Тому для того, щоб вийти переможцем з таких складних ситуацій, треба навчитися терпіти до кінця. Ще згадуємо слова апостола Павла, який казав, що яка тобі буде користь, якщо тобі будуть приносити скорботи за те, що ти заслужуєш. Тобі буде набагато більше користі, якщо ти будеш терпіти незаслужено. Такі ми знаходимо слова у посланні апостола Павла. Говорячи про крилаті вислови, ми з вами ще трошки перенесемося ще раніше. Ми говорили зараз про книгу Левіт, а зараз перейдемо до самої першої книги Біблії, яка називається «Буття». І ось там, у 11 главі, ми знаходимо також історію із життя старозавітнього народу, зокрема ту історію, яка відбулася після Всемирного потопа. Коли люди за свої согрішення від Бога було попущено велику зливу, і ми знаємо, що врятувалися лише Ной зі своїм сімейством у ковчезі, ну і ті тварини, які були взяті ним на борт цього корабля. Але крилатий вислів, пов'язаний із цим, він говорить про те, що відбулося після оцього Нойового потопа, коли люди вже почали жити на суходолі і вирішили побудувати вежу
висотою до неба, щоб піднятися там до Бога. І ось вавилонське стовпотворіння, є такий вислів у Старому Заповіті, він саме нагадує про цю вавилонську вежу, яку Бог не допустив людям побудувати. Чому? Тому що відбулося змішання мов людських. До того часу люди говорили однією мовою. І коли Бог побачив, що це горделива ця справа людей, вона не буде для них корисною, він зробив так, що мови людей перемішалися, і ці будівничі не розуміли один одного, і в кінці кінців ця Вавилонська вежа не була доведена до свого завершального будівництва. До речі, Вавилон – це було таке стародавнє місто, яке знаходилося у Месопотамії, це територія теперішньої держави Ірак. І ось цей крилатий вислів «Вавилонське стовпотворіння», він означає справу, яка не була завершена. Або просто, говорячи одним словом, це є безлад. У нас із вами у нашому земному житті дуже часто також буває безлад. Ми не можемо довести до діла ту чи іншу справу. Але, на жаль, безлад є і у духовному житті. Отець Тихон, що таке безлад у житті духовному? Як і із чого слід почати наводити порядок, якщо таке трапляється? Ну, самий головний безлад, як ми вже сьогодні про це згадували, це той стан ліності і униння, який поражає майже весь наш такий православний світ. На жаль, ніхто із нас не хоче себе понудити на те, щоб почати справжнє і повноцінне церковне життя. Є велике таке заблуждення, і люди чекають, що на них має зійти якесь озарення. Взагалі люди думають, що якось щось має в житті таке статися, або прийти якась така думка, або якесь таке внутрішнє откровення, що людина почне ходити до церкви, або читати ті ж утренні і вечірні молитви, причащатися хоча б раз в місяць. Ці елементарні правила церковного життя, які людина має виконувати, ми їх не робимо, чекаючи якесь особливе натхнення. І це саме велике заблуждення, яке є в нашому церковному суспільстві. Його преодоліти, на жаль, поки що неможливо. В чомусь людина починає переступати через це заблуждення, але в основному воно бере верх над нашою гріховним єстеством. Як це преодоліти? Треба навчитися себе понуждати до доброго діла. Так буває у всьому. Не буває ніякого натхнення для людини, яка хоче навчитися читати. Не буває натхнення для людини, яка хоче навчитися робити будь-які добрі справи. Або якомусь ремеслу, або здобути якусь професію, спеціальність. Вчитися завжди важко. Це завжди потребує зусиль наших внутрішніх, і кожен має себе на це понудити. Тому в Євангелії було сказано, що Царство Боже нудиться, і тільки нужниці восхищають Його. Тобто нудиться, коли люди себе понуждають. Цим понужденням, ті, хто себе понуждають, вони досягають Царства Небесного. Про це, на жаль, забувають всі. І з цього починається проблема. Рушиться сам такий основний фундамент церковного життя. Люди забувають про те, що треба виконувати молитвенні правила, хочеться чи не хочеться. Я дуже там змучився на роботі, чи у мене ще якісь там сімейні проблеми, діла, я надивився якийсь серіал, або я маю сходити в гості. Я маю так розпланувати свій день, щоб я знайшов ті 10-15 хвилин вранці і вечором, щоб почитати молитвенне правило. Я маю знайти ті 2 годинки в недільний день для того, щоб піти на божественну літургію хоча б. Я не говорю вже про всенощне бдіння вечором в суботу. Я маю хоча б раз в місяць знайти час для того, щоб посповідатися і приложити оці пластирі на мою і зранену душу. Якщо я цього не роблю, а чекаю, що має прийти якесь откровення, оце є саме страшне заблуждення. З нього вже виходять всі решта. Людина щось собі сочиняє, хтось приходить в церкву по великим праздникам, хтось починає просто не робити якісь такі буденні діла, тобто там по дому, або не йти на роботу в свята, чи в якісь, і думає, що він почитає Бога. Такий самообман, він рождається саме від цього, що ми не хочемо себе заставити, тобто понудити. І це в першу чергу треба постаратися і справити. Тому що само воно ніколи нікуди не дінеться. Ніякого озаріння не буде. І поки ми не почнемо себе заставляти, доті ніякого
такого продвіження в нашій духовній житті, в нашому духовному житті не буде. В першу чергу, напевно, має бути з нашої сторони крок назустріч Богові, а вже Господь допоможе те, чого у нас не хватає. Повертаємося знову трошки до новозавітньої євангельської історії, зокрема до євангеліста Марка, який у 12 главі для нас доносить іще одні слова, які стали крилатим висловом. І ці слова звучать «внести свою лепту». Лепта – це дрібна монета. Ми згадуємо Євангелії, як Господь стояв біля храму, де було поставлено місце для жертв. І ось підходили люди, жертвували свої кошти, хто багато, хто менше. І ось підійшла одна бідна вдовиця і поклала туди свою лепту, яка була нічтожно малою в порівнянні із тим, що клали другі люди. Але Господь сказав, що ця лепта прийнята Богом угодніше, ніж тих багатих людей, тому що вони клали від свого ізбитка, а ця жінка поклала від свого недостатка. Ось така історична зміст цього слова – «внести свою лепту». Яка моя лепта у ділі спасіння інших людей, отець Тихон? Чи я маю думати лише за себе, чи я, може, маю якусь за других людей думати, вносити лепту в діло спасіння всього світу? Звичайно, наша сама така, ну, найважливіша лепта – це власний приклад. І приклад не в тому, до церкви, ми про це якраз говорили, треба ходити, молитися Богу, почитати всі наші церковні свята. Але сама велика лепта – це переміна мене як людини. От коли я був злий, роздражительний, я міг на когось зриватися, ругатися нецензурними бранними словами, робити ще якісь такі, ну, суспільно яскраві негативні вчинки. І коли це міняється в моєму житті, не просто я почав ходити до церкви і далі себе веду так, як я себе вів, а я почав ходити до церкви, всі це бачать, і я почав мінятися. От в мене вже нема тих дурних звичок, які були. Люди починають помічати, що я став спокійніший, я став добріший, я став терпеливіший, я можу вислухати людей, я можу комусь допомогти, я не просто ігнорую, я не просто люблю себе і хочу, щоб всі навколо мене бігали і якось мені угождали. А я зміняюся на очах. І це якісна переміна кожного із нас, якщо вона проїсходить в житті, це є та найяскравіша лепта. Тому що нічого так не допомагає, як живий приклад. Якщо цього живого прикладу нема, то гріш ціна тому, що ми стали християнами. Християн справжніх насправді дуже мало. Із всього 7-мільярдного населення на планеті є тільки 300 мільйонів православних людей. Із тих православних людей знайти справжнього християнина дуже важко. Як казали древні філософи, коли один із них ходив днем свічкою на великій торговій площі, йому казали, що ти робиш, він каже, я шукаю людей. Так само і в нашому православному суспільстві ми, вроді би, християни. Ми є хранителі повноти церковного вчення. Тому що так сталося, що інші конфесії якось урізали це предання, тільки православна церква, вона сохранила повноту церковного предання за всі 2000 років. І маючи це велике багатство, ми з вами показуємо такі страшні приклади. Православні християни ведуть себе отнюдь не так, як це було в перших християнських общинах. Колись язичники, коли дивилися на християн, вони всі дивувалися і казали, подивіться, як вони люблять один одного. Язичники, коли бачили оце сообщество християнське, вони хотіли бути християнами. Вони туди приходили, тому що вони не могли це пояснити. Вони були розумними, філософами, образованими, жили в великих містах тодішньої греческої цивілізації. Але ті людські якості, які були в християн, вони не зустрічали в язичському суспільстві. І цей приклад – це саме велике діло, яке ми маємо робити для спасіння других людей. Про це треба не забувати. Тому, коли ми зможемо змінити себе, то ми внесемо цю потрібну лепту. Я, напевно, доповнити до ваших слів я вже навіть не маю чого. І крім того, наша передача, на жаль, підходить до свого завершення. Ефірний час ми майже вичерпали. Тема «Крилаті вислови», вона велика, ми не могли вкластися в одну чи дві передачі. І якщо буде на то Божа воля, ми обов'язково продовжимо цю тему у послідуючих наших передачах. Чекайте на послідуючі ефіри, будьте
із нами. Старайтеся не просто слухати, а й виконувати у своєму земному житті те, що доносять до нас священнослужителі, пояснюючи нам вислови із Біблії, із Святого Євангелія. Нехай Господь благословляє всі ваші труди. Пам'ятайте, що і ми можемо внести свою лепту у діло спасіння інших людей. До наступних зустрічей, до побачення.